тиждень для нас задання 20 хвилин. Ми зараз робимо такий експеримент в закладах міста. Хочемо запитати, чи можете ви приготувати будь-яку страву з вашого меню без солі? Без солі? Так. В залежності, що це має бути, яка страва. Ага, до прикладу, що із вашого меню, або загалом яку страву ви не можете зробити без солі? Ну, в принципі, це реально приготувати без солі, бо через те, що до нас дуже часто приходять, наприклад, жінки, які вже народили дітей, і вони просять для своїх діток обидві себе без спеції, то це реально. Тобто, але відповідно перед тим треба попередити, а є такі страви, які попередньо приготування, тобто замочуються в соусах і так далі, тобто нереально їх приготувати. Тобто, якщо з простішого чогось такого? Так, якщо простіше, тобто це може бути куряче філе, без спеції, без солі. Це може бути картопляне пюре, на гарнір якась страва. Картопля, наприклад, без часнику, без солі. Отако. От, загалом поїсти без солі можна? Так, реально. Там овочева нарізка може бути, салат прованський без соусу. В принципі, і салати можуть, просто будуть без соусу. Так, реально. А загалом часто запитують? Загалом запитують часто, але це в основному йдуть жінки, які вагітні, які народили, або мами, які приходять. Так, добре, гарно, дуже дякую.